Ну що, директор МАГАТЕ, рухаємось далі, погодився відправити в Україну експертів після наклепу Росії про буцімто створення в Україні брудної бомби в лапках. Про це написав очільник МЗС України Дмитро Кулеба в своєму твіттер. Він зауважив, що МАГАТЕ має, цитую, негайно надіслати експертів на мирні об'єкти в Україні, які Російська Федерація брехливо описує як місця розробки брудної бомби. На відміну від Росії, Україна була і залишається прозорою. Нам немає чого ховати, додав Кулеба. Гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гросі, за словами очільника української МЗС, погодився, і делегація від організації в Україну приїде.